Купили долари, віддайте субсидію. В уряді збираються змінити правила нарахування комунальних знижок, які сьогодні отримують понад 3 мільйони українців. Зокрема, пропонують переглянути субсидії тим людям, які тримають гроші на депозитах, тим, хто їздив за кордон, купував валюту, банківські метали чи, бодай, один раз за рік зробив дорогу покупку. Також скасують комісії, що раніше вирішували спірні моменти при нарахуванні виплат. Проект постанови, яку ухвалив уряд, настільки завуальований, що більше нагадує фінансову головоломку. Наприклад, абсолютно незрозуміло, скільки доларів чи євро треба купити, щоб у тебе забрали субсидію. Тож, яку суму грошей не можна тримати в банку і що таке дорога покупка, через яку можуть позбавити субсидії? Усі ці запитання я переадресую заступнику міністра соціальної політики Віталію Музиченко з нами на зв'язку. Пане Віталію, добрий вечір. У ЗМІ з'явилася інформація, що уряд у закритому режимі ухвалив постанову, яка значно ускладнює отримання українцями субсидій. Деякі з норм відсіву я щойно озвучив, ви чули. Поясніть, будь ласка, чому змінилися критерії відбору субсидіантів? Скажемо, що це було не закритий режим, а це було позачергове засідання Кабміну, тому що сьогодні ми маємо вже кінець квітня, з 1 травня має бути відбуватися перепризначення субсидій на наступний період, тому це була планова робота. Якщо говорити, що за причини, то ми ж говоримо про те, що субсидії – це адресна соціальна допомога тим, хто не може, а не хоче оплачувати комунальні послуги. І на сьогоднішній день проводиться достатньо серйозна робота стосовно підтвердження права. Це проводиться в тому числі і верифікація. І от результати верифікації показують те, що не всі ті, хто отримав свою житлову субсидію, потребують такої підтримки від держави. Ну, для прикладу, маємо ситуацію, коли людина оформила житлову субсидію і буквально через кілька тижнів більш ніж на мільйон гривень купує валюту. Тому на сьогоднішній день встановлюється абсолютно чітке правило, що якщо здійснено дороговартісну покупку, це абсолютно чітко визначено, 50 тисяч гривень і більше, то в такому випадку субсидія призначатися не буде. Крім того, вводяться обмеження стосовно наявності двох житлових приміщень, двох транспортних засобів і так далі. А наскільки може скоротитися кількість отримувачів субсидій до кінця року після цієї верифікації? Ну, зараз ми говоримо про те, що реально під такі обмеження, те, що показує верифікація, може потрапити кілька відсотків одержувачів. А питання на другу тему. Чому було ухвалене рішення про перерахування пенсій на банківські картки? Це дуже важливе питання для мешканців нашої глибинки. Що робити пенсіонерам, де поштар в тих місцевостях, де поштар поки що є єдиним надійним способом доставки пенсії? Дивіться, тут ситуація полягає в наступному. Ми проаналізували, що за останні 5-7 років у нас чисельність одержувачів соціальних виплат, ми ж говоримо не тільки про пенсії, а інші соціальні виплати, постійно зростає в банківських установах. На сьогоднішній день ми маємо десь близько тільки третини одержувачів, які отримують її через пошту. На сьогоднішній день абсолютно актуальним питанням є доставки. І відповідно до 1 вересня передбачено планову процедуру, коли кожен одержувач відповідно пенсії або соціальної виплати має можливість обрати установу уповноваженого банку і відкрити там рахунок. При цьому передбачено про те, що для маломобільних категорій населення, тобто ми говоримо для осіб з інвалідністю першої групи, для осіб, які відповідно до довідки лікарсько-кваліфікаційної комісії потребують стороннього догляду, а також для осіб, які мають вік 80 років і більше, як і раніше, буде можливість отримувати відповідні виплати через Укрпошту. Мало того, відповідно до умов договору передбачено те, що й банки мають можливість забезпечувати доставку відповідних виплат. Тому на сьогоднішній день ми говоримо про те, що це дасть можливість розвитку банківського сектору або банківських послуг, зокрема послуг посттерміналів, в тому числі в сільській місцевості. Зрозуміло. І як і раніше буде забезпечено пане Віталію, тим, хто є маломобільними категоріями. Я сподіваюся, що вам вдалося заспокоїти певну частину наших пенсіонерів. Віталій Музиченко, заступник міністра соціальної політики, відповідав на мої питання.